Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні наступне відео з циклу про рушницю Benelli Supernova. Ми продемонструємо, як правильно збирати цю рушницю. Змащуємо дульне звуження спеціальною змазкою та закручуємо його у ствол. Ставимо проставки для регулювання погибу та відводу прикладу. При постановці проставок звертайте увагу на відповідність маркування на них. Встановлюємо приклад на направляючий штифт. Встановлюємо проставку, шайбу та закручуємо гайку прикладу. Одягаємо пружину на бійчик та встановлюємо у тіло затвору. Притримуючи пальцем, встановлюємо на місце пін бійчика. При встановленні піна бійчика будьте обережні з його резинкою. Щоб уникнути її пошкодження, обережно направте її на місце. Встановлюємо в пази та закручуємо тяги цівки. Уникайте занадто щільного затягування гвинтів, оскільки це може призвести до пошкодження цівки. Вірним положенням буде закрутити гвинт до опору, але без зусилля, а потім відпустити його на півоборту. Встановлюємо на місце тильник прикладу, підходящий вам по товщині. Вставляємо в направляючі ствольної коробки ежектор та фіксуємо його піном. Для того, щоб встановити затвор, необхідно втопити головку затвору та, притримуючи її, встановити затвор в направляючі ствольної коробки. Для встановлення цівки заводимо тяги в пази ствольної коробки. Далі необхідно встановити виступи затвору у відповідності із фігурними виборками на тягах. При встановленні ОСМ першою заводимо передню частину. Зверніть увагу, що піни ОСМ різні по довжині. Передній довгий, задній короткий. Видвинувши цівку вперед, встановлюємо на місце ствол. Встановлюємо подавач, пружину та фіксуємо все ковпачком магазину. Після збирання перевіряємо роботу рушниці. Рушниця зібрана. Ми прощаємося з вами до наступного відео. Підписуйтесь на наш канал і очікуйте наступні відео з циклу Benelli Supernova очима власника.